Перші рішення щодо закону про люстрацію вже прийняті. Один із 40 звільнених чиновників, заступник міністра оборони із євроінтеграції Ігор Кабаненко, призначений на цю посаду лише місяць тому. Загалом люструвати збираються понад мільйон посадовців. Українські чиновники вже заявили, ухвалений закон не такий вже і справедливий. Докладніше вже наші журналісти. Ось він, той самий список перших звільнених. Тут і заступники міністрів, і голови державних агентств. І це тільки початок грандіозної чистки, попереджають в уряді. Всього 40 прізвищ. Під першим номером – адмірал Кабаненко. Той самий, якого Янукович звільнив за проведення спецоперації у Криму проти Чорноморського флоту Росії та позбавив доступу до держтаємниці, і який був призначений вже за нинішньої влади на високу посаду. Я дізнався про це, знаходячись у відрядженні. Та команда хотіла, шукала практично більше півроку, шукала можливість перед моїм звільненням, яким чином мене прибрати. І це була мета, щоб людина потім ніколи не підняла голову. Ну, зараз, в принципі, це реалізовано. Навіть військові моряки, які вийшли з Криму, які зараз знаходяться в Одесі, і це, в тому числі, розповсюджується на них. На мій погляд, от те, що відбувається зараз, ну, це якась ширма. А все тому, що закон ухвалили поспіхом. Депутати не бачили, за що голосували, вважає політолог Михайло Дяденко. Причому він за люстрацію і за те, щоб справу кожного чиновника розбирали детально. Цей закон передвиборний піар. Якщо виконати те, що в законі є, ми фактично оголим систему виконавчої влади, оголим систему правоохоронних органів. Ми можемо звільняти всіх підряд, а за прийняття її обратно просить какие-то деньги. Під люстрацію потраплять більше мільйона держслужбовців. Їх перевірку обіцяють завершити вже за 2 роки. Розробники закону запевняють, схема прописана досконало. Начальник буде перевіряти підлеглих, а його самого – вищий керівник. Підтасовка, кажуть, можлива, але здійснити її вкрай складно. Любой человек имеет право при прохождении проверки высказать свое мнение, дать пояснение тем или иным документам, событиям, фактам, которые применяются. Если он с чем-то не согласен, он может обжаловать этот порядок в административном процессе, в судебном порядке. Поэтому я ожидаю, будет большое количество исков. Скільки буде таких позовів, експерти прогнозувати не беруться. Так само, як і не приховують того, що не всі, хто працював за Януковича, підуть з посад. Крім того, можна закрити очі на якісь факти біографії. Та й сам закон можуть після виборів, якщо не скасувати, то внести до нього суттєві поправки. І Венеціанська комісія допоможе, і Конституційний суд осторонь не залишиться. Альона Завора, Олена Зоріна, Володимир Самченко і Вадим Ревун. Телеканал.